Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу НТБА. Мене звати Олена Юрик. І за мить я розповім вам найважливіші новини дня. Сьогодні у випуску. Міста і села в Україні планують об'єднати в територіальні громади. Кращим тернополянином став Сергій Притула. У пам'ять про загиблих героїв битимуться у Тернополі. В Україні хочуть втілити територіальну реформу, яка передбачає об'єднання міст і сіл в територіальні громади. Детальніше розкажуть наші кореспонденти. Територіальна реформа, каже заступник голови Тернопільської облдержадміністрації, покликана вдосконалити територіальний устрій в державі та створити громади, які б самостійно забезпечували свої функціонування та розвиток. Ми хочемо, щоб це рішення було компромісне, щоб воно враховувало інтереси мешканців з одного боку, з другого боку, щоб воно дало якийсь поштовх розвитку цим нашим містечкам, селам і, скажімо, дозволило всім мешканцям без винятку отримати якісні адміністративні послуги. Реформа, каже Леонід Бицюра, передбачає об'єднання міст і сіл у територіальні громади згідно з критеріями. Відстань по доїзду між громадами. Фактично, законодавець дав обмеження 20 кілометрів, пов'язано з наданням послуг, наприклад, по медицині або по невідкладним службам. Так? Та ж сама пожежна допомога. Ще один параметр – це наявність загальноосвітньої школи 1-3 ступенів. Сільських рад і голів, каже Леонід Бицюра, як таких не буде. Замість них кожне село обере свого старосту. Також пояснює заступник голови ОДА, населені пункти мають об'єднатися навколо адміністративного центру територіальної громади. На цю роль можуть претендувати міста, обласні та районні центри. Ми вже мали змодельовану таку громаду Тернопільської області, це було спочатку 39 громад, зараз ми виходимо на 26, можливо, там зміни. Є, скажімо, визначено ще практично майже 20 громад, які можуть потенційно бути адміністративними центрами об'єднаних громад. Створити територіальну громаду прагне і село Байківці, що неподалік Тернополя, і об'єднати навколо себе воно має на меті 13 інших сіл. Поросло річка Гнізне, ми плануємо Дубівці, Шляхтинці, Лозова, Стигниківці, Гаї-Шевченківські, Байківці, запропонували Смиківцям, а також запропонували Дубівці, Нижній Івачів, Верхній Івачів, Чистилів, Плотича, Великий Глобичок теж має намір об'єднатися до нас, Біла, Гаї-Гречинські і Курники. Оці всі села, і по розрахунку ми зможемо кожну територіальну громаду, яка об'єднається до нас, із власного бюджету кожного року вкладати не менше 2 мільйонів на розвиток місцевої інфраструктури. До слова, об'єднатись у територіальні громади міста і села мають добровільно. Та не кожен населений пункт погоджується із цією реформою. Так було і в них, каже Байковецький сільський голова. Вони логічно мислили, навіщо нам до себе брати когось, коли ми ці кошти можемо використати на свою громаду і розвивати її набагато краще. З однієї позиції це правильно, але з іншої, рахую, що це неправильно, тому повинен тут іти бути державницький підхід. Ці громади, які попали в зони не близько біля міста Тернополя, де немає бюджетоутворюючих підприємств. І коли ми вели довгу дискусію, все-таки дійшли висновку, що ми повинні запропонувати слабшим територіальним громадам влитись в нашу громаду, а ми готові через спільні проекти розвивати ті території. Реформа, кажуть сільський голова і заступник голови облдержадміністрації, надає чимало переваг. Серед яких те, що територіальні громади зможуть самостійно розпоряджатися своїми коштами і матимуть більше повноважень. А це, у свою чергу, допоможе всім населеним пунктам повноцінно розвиватися. Скільки громад буде на Тернопільщині, каже Леонід Бицюра, знатимуть у червні, оскільки тоді інформацію мають подати на розгляд Верховної Ради. На кілька тижнів без гарячої води почергово залишаться тернополяни. Причина – у щорічній зупинці котелень для проведення ремонтних робіт. Про графіки розкажемо далі. Тернополяни по черзі залишаться без гарячої води. В комунальному підприємстві «Тернопільміськтеплокомуненерго» склали графік традиційного відключення котелень. Пояснюють, це потрібно, щоб привести обладнання до ладу. Відповідно до правил технічної експлуатації теплових установок і мереж та правил підготовки теплового господарства до опалювального періоду, на підприємстві розроблено ряд заходів по ремонту теплового господарства. Є декілька робіт, які підприємство не може виконати без зупинки котелень. Відповідно до цих робіт створений графік
графік зупинки котелень. З 12 травня гарячої води немає у будинках, які обслуговують котельні на вулицях Шкільна 5, Лозовецька 3А, Транспортна 7Б та Живова 12. Їхнім мешканцям доведеться потерпіти до 10 червня. З 18 травня по 17 червня не працюватиме котельня на тролейбусній 7Б, а з 18 травня по 1 червня на вулиці Замковій 10. З 30.06 по 29.07 будуть зупинені котельні по бульвару Данила Галицького 4А, Цегельна 1А, Івана Франка 16, Чернівецька 25А та Київська 3С. В період з 13.07 по 12.08.2015 року будуть зупинені котельні Бригадна 46Б, Просвіти 9, Галицька 40, Лесі Українки 4, Степана Бандери 47В, Новий Світ 36А, Глиняна 25Б. Останньою роботу припинить котельня на вулиці Купчинського 14А з 27 липня по 10 серпня. Міськтеплокомуненерго просять вибачення за створені незручності. Правоохоронці розшукують чоловіка, якого підозрюють у скоєнні крадіжки. Злочин трапився на приміському автовокзалі в автобусі маршруту Тернопіль-Теребовля. На записі відеореєстратора помітно, як чоловік заволодів чужим мобільним телефоном. Особу крадія встановили – це 37-річний мешканець обласного центру. За словами правоохоронців, є підстави вважати, що він причетний і до інших схожих злочинів. Уважно подивіться на екран. Якщо ви володієте інформацією про місце знаходження підозрюваного, телефонуйте за номером у Тернополі 27 11 70 або ж 102. У Тернополі обрали сотню найбільш гідних його представників. За підсумками народного праймерізу 100 кращих тернополян, перше місце здобув шоумен Сергій Притула. Хто ще потрапив у рейтинг? Дивіться далі. У Тернополі підбили підсумки народного праймерізу 100 кращих тернополян. Нагадаємо, проект тривав більше 3 місяців та проходив у 2 етапи. Взяли участь в голосуванні в проєкті 22 тисячі тернополян. Одна людина могла декілька разів голосувати, відповідно було понад 70 тисяч голосів. Всього тернополяни висунули понад 2200 осіб. От з них, нагадаю, що в другий етап перейшло 185. У найкращу сотню увійшли люди мистецтва, представники засобів масової інформації, політики, бізнесмени, священники, волонтери тощо. Перша десятка виглядає так. 10. Олена Підгрушна. 9. Іван Марчук. 8. Ірина Жигунова. 7. Іван Гуня, отець. 6. Андрій Шараскін, богема. 5. Михайло Горосуляк. 4. Лілія Мусіхіна. 3. Отець Вістиніан Городечний. 2. Валерій Чеботар. Ну і перший Сергій Притула. Координатори вкотре наголошують, проект не є політичним. Проект не створений під місцеві вибори, точніше, не зовсім створений. Він не пропонує ні кандидатів в депутати, не пропонує мерів. Він просто пропонує тернополянам ознайомитися з лідерами довіри. Разом з тим, зазначають координатори праймерізу, розраховують, що люди, які отримали підтримку громади, не торгуватимуть сумлінням та чинитимуть так, щоб приносити користь суспільству. Дуже багато різних було пропозицій, як можна використати цю згуртовану сотню. Лунали пропозиції, що це може бути якась умовна громадська рада для міста Тернополя. Лунали пропозиції, щоб якось це формалізувати, всю цю сотню. Лунали пропозиції на цьому зупинитися. На сьогоднішній день ми не маємо чіткого рецепту і тому відкриті до пропозицій. За словами координаторів проекту, наразі розглядають можливість проведення такого праймерізу щорічно. Як поводити себе на дорозі? Який знак, що означає та чому потрібно дотримуватися правил дорожнього руху? Тематичне заняття в ігровій формі організували для учнів однієї з міських шкіл громадські активісти. Була і наша знімальна група. Цей знак означає, що саме в цій зоні, де стоїть цей знак, можна переходити дорогу. А зараз ми всі разом з вами скажемо назву цього знаку. Добре? Давайте. Пішохідний перехід.
Учнів міської школи номер 19 навчали переходити дорогу по зебрі та розпізнавати знаки. Нагадати дітям, як правильно поводити себе на дорозі, вирішили в громадській організації об'єднання «Самопоміч». Її активісти кажуть, започаткувати спільно з Державною інспекцією проект під назвою «Безпечне місто» спонукала сумна статистика. Ми десь проаналізували статистику. За минулий рік в Україні загинуло в ДТП близько 4,5 тисячі людей. Понад 32 тисячі отримали травми, тому, відповідно, десь ми вирішили починати реалізовувати такий проект. І знову ж таки, зі статистики випливає, що найвразливіша частина учасників дорожнього руху – це пішоходи. І за статистикою, знову ж таки, кожне десяте ДТП в Україні відбувається за участю дитини. Тому, відповідно, почали реалізовувати цю програму. Програма складена спеціально в ігровій формі, бо всі ми знаємо, що діти, коли граються і коли поряд такі самі, як вони набагато краще сприймають матеріали. Тому що, коли діти виходять на дорогу і вони бачать цей рух машин, вони можуть розгубитися. Для того, щоб вони не розгубилися, це робиться ця програма. Хоч маленькі, та вже знають, для чого потрібно дотримуватися правил дорожнього руху. Своїми знаннями школярі поділилися із нами. Тому що може статися аварія, тому що на тебе може наїхати машина, ще щось може трапитись з тобою. Я дізнався, що коли переходиш пішохідний перехід, не можна гратися. Ще коли водій слухає музику або говорить по телефону, може статися аварія. І ще не можна гратися на телефоні, якщо ти переходиш пішохідний перехід. Якщо ти не дотримаєшся, то ти попадеш в лікарню. А той, хто в машині, той може вдаритись об руль, може потекти кров з носа. Дуже гарне практичне заняття провели дівчатка-тренери. Діти із задоволенням слухали. Я думаю, що цей захід принесе велику користь для наших малят. Хотілося б, щоб почастіше приходили до нас і проводили такі заходи. Подібні навчання, кажуть у громадській організації, мають намір провести у всіх школах Тернополя. Програма, наголошують активісти, є довготривалою і включає, окрім занять з дітьми, ще низку різноманітних заходів, орієнтованих як на пішоходів, так і на водіїв. В міській раді нагородили матерів дітей, що стали призерами всеукраїнських та міжнародних наукових олімпіад і спортивних змагань. Нагороджені матері зізнаються, дітьми пишаються. А таке відзначення для них – це, звичайно, приємно. Кажуть, діти постійно працюють над собою і дуже важливо, щоб домашня атмосфера цьому сприяла. Саме цього року вона брала участь у 5 обласних олімпіадах, а саме з української, англійської мови, фізики, хімії та географії. Вона виборола 4 перших місця і 1 третє. І саме перед нею був вибір, в якій же олімпіаді всеукраїнського значення брати участь. От, вона вибрала англійську мову цього року, от, була дипломантом всеукраїнського рівня. Він вибрав також перше місце в всеукраїнській олімпіаді з біології, також писав науково-дослідну цікаву, яка стосується генетики в Малій академії наук і на всеукраїнському етапі здобув диплом першого ступеня. Можливо, оті здобутки – це результат того, коли дитину в сім'ї люблять, і коли дитина в сім'ї дуже плекана і бажана. Висловив подяку та привітав матерів міський голова Тернополя Сергій Надал. Каже, подарунки символічні і не є таємницею. Це не є секрет, вони отримали подяки, квіти і пам'ятні сувеніри, подарунки. Можливо, вони не є настільки дорогими, але це знак уваги, знак поваги до них, а через них і до всіх матерів Тернополя. Вже через 2 тижні Тернопіль перетвориться на справжню арену бойового мистецтва. У поєдинках тут зійдуться представники з різних куточків України. Битимуться не просто за звання найсильнішого, а з благородною ціллю, якою дізнаєтесь із сюжету.
Фріфайт, що в перекладі означає «вільний бій», є першим видом спорту, заснованим в Україні. Представникам цього бойового мистецтва властиві не тільки хороша фізична підготовка, а й високі моральні якості. Так, з початком війни на Сході чимало українських фріфайтерів пішли добровільно захищати нашу землю. Деякі з них там і загинули. Саме у пам'ять про цих героїв у Тернополі організовують турнір «Битва за честь-2». Перші такі змагання відбулися в нашому місті 3 роки тому. Тож зараз учасники другої битви вже активно готуються до боїв. 2 тренування на день, 6 днів на тиждень. Відпочивають тільки 1 день, готуємося інтенсивно, бо хочемо перемогти. Перший турнір присвячений хлопцям, тобто нашим одноклубникам, які загинули в АТО. Це Роман Ляшенко, Орест Ковач, Андрій Юркевич. І, відповідно, для хлопців це більше, ніж змагання, і вони будуть старатися, тобто, виступити якнайкраще. Та цей турнір не єдиний, до якого зараз готуються тернополяни. Вже через місяць наших фріфайтерів чекають на змаганнях у Лас-Вегасі. Але потрапити туди тернопільські бійці зможуть, лише якщо знайдуть гроші на поїздку. Нема такого прямого забезпечення, бо зараз час непевний, і хто скільки може, стільки буде допомагати. Сума досить велика для одного спортсмена, щоб він зміг поїхати, це 70 тисяч гривень. Тому, відповідно, спілкуємося з людьми, робимо цей же турнір. І маю надію, що і влада, і меценати допоможуть в поїздці хлопцям. Тому що, в принципі, збірною України, половину збірної України – це тернопільські хлопці. А поки гроші для участі в американських змаганнях шукають, всіх охочих побачити бої справжніх українських спортсменів запрошуємо 29 травня в Палац культури «Березіль», де відбудеться «Битва за честь-2». У Тернополі відбудеться вуличний ринок. 16 та 17 травня в парку імені Тараса Шевченка тернополяни та гості міста матимуть можливість відвідати загальноміський пікнік та відпочити просто неба. 16 та 17 травня у Тернополі відбудеться фестиваль «Вуличний ринок». Організатори хочуть зробити його традиційним, а кошти, що зароблятимуть таким чином, витрачати на благоустрій Тернополя. Промоакцією до вуличного ринку стало вдягання у фартухи 2 пам'ятників у центрі Тернополя – Данилу Галицькому та Олександру Пушкіну. Кажуть, не випадково, адже ті були гурманами. І додають, фартухи стали атрибутом цього фестивалю не просто так. Це, перш за все, це фестиваль вуличної їжі і фестиваль їжі. Саме тому всі учасники, які будуть готувати, вони будуть мати свої імені фартухи. І також особливістю є те, що кожен зможе придбати такий фартух. І зі своїми власними ініціалами відразу вже під час самого фестивалю. На вуличному ринку можна буде поласувати смачненьким, придбати різні товари ручної роботи і навіть весело провести час із сім'єю, адже буде спеціальна зона для дітей. Всіх карт організатора фестивалю не відкривають, залишають інтригу і щодо розміщення сцен, на яких виступатимуть музичні гурти. Ось ще однією особливістю нашого вуличного ринку буде те, що буде різна зона відпочинку, де будуть гамаки з сіною і тому подібне, де люди зможуть просто відпочити, поїсти, поговорити, послухати хорошу музику. Основна сцена буде в парку Шевченка, вона є єдиною. Інші 3 зони – це буде таким сюрпризом. Всі це побачать і всі це помітять. До речі, кошти, які будуть зароблені на вуличному ринку, підуть на облаштування велопарковок міста. Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Я ж бажаю вам мирного неба над головою. Бережіть себе!